Привіт всім, це 27-й випуск Android Soft. Сьогодні я покажу 6 різних програм і ігор. І перше це Running Fred. Це продовження падаючого Фреда. Помню точно, як він називався. А, Flying Fred. Ну, коротше, суть цієї гри те саме почти, що і в тій, тільки тут ви біжите. Вона запуститься. Все, я таке мішаю. Точно. І починаємо бігати. Все, можна поміняти ігрока. Там можна поміняти кімнату, де ви будете бігти. Управляти надо акселерометром. Начало. Время за вами нажимать смерть, попробуем нажимать А. А, вот вы бачили мое. Не получилось. Зараз загрузиться знов. Ігра, звісно, довго грузиться, але все. В цій грі ви, звісно, проходите уровні, можна собі докупляти різні речі. Бачите меню. Приходимо повністю. Зараз воно загрузиться повністю. Так. Надо ще додати. Так, наступне це Task Killer. Вона так і називається. О, ось, оптимайзер. Є вона. Так, ось, Task Manager, точно. Task Manager запускаємо. Так, в цій програмі ви можете... Ось, у вас показується, скільки свободної оперативної пам'яті. Ви можете отак. Дивитися усі програми, закривати, або просто нажати Kill. Воно закриває. Як бачите, потім таке буває штучка. Воно обновляє. Є такий ось віджет, який я тільки що додав. Просто нажимаєте і воно очищає. Ось появляється така штука. Ще раз покажу. Побачите. Так, це був Task Manager, зараз це ВКонтакті аудіо і відео. Хто пользується сайтом ВКонтакті, може просто так скачати цю програму, вона таки називається ВКонтакті відео. Аудіо і відео. Так, ви вводите сюди будь-яку музику або відео назву, наприклад, Eminem. А, не було. Ось, все, зараз пройде загрузка. Або, звісно, що включений інтернет, Wi-Fi або звичний. О, і все. І ось, наприклад, ви вибираєте будь-яку пісню. Наприклад, цю. Або можна прослухати. А що тут воно не грав? Ну, я не знаю, в чому це проблема.
Ну, если скачивать эта песня, как бачите, уже 160, по-моему. Ну, короче, всі програми, все, що можна, це скачувати. І так само і відео скачувати можна. Ходимо. Це був ВКонтакті аудіо і відео. Тепер MC, я точно не пам'ятаю, як вона називається. Я вам під відео напишу, як називається кожна програма і гра. Все, не запускається. Все, пройшла загрузка. А, я зараз просить інтернетом. Вже не задумано. Так, закрити. О, ось все. Запускаємо. Грамотно перший вже. І ось починаємо. Лево так ходить. А, знову вийшов. А, знову запустив. Можна глядь, от моя пока. Якщо у вас дві руки, можна гуляти спокійно. У мене не вийшло гуляти. Так, виходимо. Закриємо зараз які програми. О, все закрилось. Так, наступне це Edge Extended. Це теж ігра. Це продовження ігри, яка раніше була на звичайних телефонах. Бачимо, що знаємо. День. Ви управляєте. А, все, ви появилися. Уровень. Тут є уровні, що вам потрібно збільшуватися, зменшуватися, появляється маленький кубик. Являйте ним. Він проти всіх законів фізики цей піднімається, як ви замітили. Нельзя вверх підняти таку велику вибу, квадрат. А ось малесенький кубик, який він зібрає. Цей кубик може зібрати будь-який. Той може підніматися на будь-яку висоту. Зверху показується карта. А, не получилось. І не може, як ви бачите, піднятися вище, ніж сам він. На два кубіка він вже не може. Бачите, на це знову уровень. МД теж непогано, можна піти на А, бере граф. Так, і проходить цей граф, в кожному уровні все ваше і ваше буде. Виходимо. Наступна це Дісмео. Дістемо. А, Дісметово, точно. Так,
цій програмі вам показується, ви переключаєте інтернет або щось. Потім. Зараз. Ось. Наприклад, додаєте населений пункт. Все хай буде. Львів. На. Ось Львів. Виграємо, все появляється у вас така міні-карта. Львів, Львівська область, або Львів, АП щось. Нажимаємо Львів. Зараз йде загрузка. Також вам, о, ось показується погода. Можна дивитися по годинах. Можна по днях дивитися. Бачите, ось. Можна додати скільки ви хочете городов, потім є, можна обновити, потім є такі настройки, російська, українська, англійська, по Цельсію температура, відстань милі або кілометри, швидкість вітру і тиск. Так. Також можна обновляти отак, бачите, така маленька штучка, як кружечок. Ви бачите, все показує. А, це Київ Жуляни. Який ще Київ Жуляни? А, ну коротше. Ну, ось є такий віджет. 2 на 1 і 4 на 1. Їх можна так само додати. В цьому показується тільки на те время, яке у вас зараз, а це на все время. Понеділок. Вівторок, суботу і неділю. Так, це була ігра, це була програма GizMeteo, Android Soft, 27 випуск. Всім спасибі, хто дивився, підписуйтесь, ставте лайки, дивіться мої предыдущі обзори і всі обзори. Всім спасибі, хто дивився, до побачення.